ось, бачите, це ж біліє. Оце неправильно. Це вже соль, отложення солі йде. З води, якою з води, яку ми поливаємо, яку ми привозимо, да. Тому що ми то так привозимо і з четвірку, і сій. При тому, що Дніпрова була... Майже у 4 рази вміст соли у воді місцевої річки, з якої нині поливають поля і городи, перевищує показники Каховського водосховища. Пан Микола раніше брав воду з нього для зрошення. Він живе у Червоногригорівці, що на березі водосховища. 20 років займається вирощуванням тепличних овочів. Цього року висадив 2,5 тисячі кущів помідорів. Це наш заробіток. Це наш заробіток, ми від цього живемо. Та сьогодні бізнес під загрозою. 2 місяці відколи окупанти підірвали Каховську ГЕС, а водосховище перетворилося на пустелю. Проблеми із поливом. У теплицях пана Миколи зрошувальна система. Тож тепер мусить возити по кілька тонн води з місцевої річки. Ми зараз просто почву ограємо. Почва з кожним роком йде засилення. Засилення верхнього родючого слоя почви. На село всі, хто живуть на прибережній зоні, всі до цього до води прив'язані. І альтернативи Каховському у господарстві, каже Микола, немає. Вода з річки псує якість ґрунту, а зі свердловини, яку чоловік також планує пробурити, вода теж не для поливу. Не то, що пробити її все можна. Качество води в нас не поливна вода. Тому що в нас марганець, у нас руди, і граніт, да, і состав води, він... Як рахується, він не для зрошення. А ще без Каховського водосховища прибережні населені пункти, у тому числі і Червоногригорівка, залишилися без води. Ми залежали на 100% саме від водосховища. У нас дуже активна вирощування городини. Багато сімей, багато домогосподарств саме з цього жили. Ну, для нас це жах, просто жах. Попити воду ми або купляємо, або привозять благодійники, це бутильована вода. Зараз багато фондів повиходили до нас, привозять нам і ємності, і саму воду в водовозах. Тобто в мене день починається робочий, з води і закінчується водою. 2 місяці людей рятує лише привозна вода. А так оце ж нас виручає, люди приїжджають, набирають, молодці. Ви по скільки набираєте? По 20 літрів, оце на чоловіка, після того, що... Розбили Каховську ГЕС, вже картошка не поливається. Скільки вона наросла, це вона тепер дощі виручають, коли-неколи, а так. Каховське водосховище живили водою і заводи, і чи не головне – Запорізьку атомну електростанцію. Запорізька атомна електростанція, ставок-охолоджувач, він наповнювався завжди з Каховського водосховища. Це дуже великий об'єм води, який неможливо буде закачати, скажімо так, з якихось інших джерел водопостачання. Євген Євтушенко у своєму кабінеті має мапу «Великий луг Запорізький» у 19 столітті. Каховське водосховище, в нас є стара карта з вами, так як це виглядало до того, як створили власне водосховище, річка Дніпро з її руслами, притоками, затоками, болотами, так званий «Великий луг». До того, як підірвали дамбу, все це було заповнено водою. Повністю ми мали воду, ну, якби резервуар з водою. Наразі, на сьогодні, фактично, ну, якби така машина часу, і те, що ми бачимо зараз в водосховищі, воно фактично повернулося до стану зображення, яке в нас є. Та він, як керівник Нікопольського району, а це понад 280 тисяч населення, переконаний, водосховище однозначно потрібно відновлювати. Якщо ми хочемо будувати країну, де є економіка, а зокрема є металургія, сільське господарство, ну тобто це великий комплекс, який потребує дуже великий об'єм води. І саме під це було створено Каховське водосховище. Окремо ще є логістичні маршрути, зерно вивозять у нас. Окремо є логістичні маршрути річкового транспорту. Акваторія використовується для судоходства. Відновлення Каховського водосховища обмірковують і в уряді. Але спершу – перемога, говорить керівник «Укргідроенерго» Ігор Сирота. За попередніми підрахунками, будівництво нової станції, тільки потужнішою та за європейськими стандартами, коштуватиме більше 1 мільярд гривень. Ми будемо будувати станцію вже зі всіма екологічними вимогами. Це повинні бути вже трансформатори, або вони повинні бути зі синтетичним маслом. Ми вже маємо гіркий досвід, що відбулося зараз і що потрібно зробити. Це потрібно станцію захистити від ракетних ударів і від таких наслідків, які би могли нанести шкоду. Це потрібно проробити рибоходи. Така станція, яка будується, це 2 тисячі доларів кіловат.
Якщо це буде станція 550 мегаватт, то це буде 1 100 000 000. Але ми не знаємо, що там відбулося, як, куди пішов зрив, чи який розмив пішов по дну Каховського водосховища. На найближчі 2 роки після деокупації українських територій «Укргідроенерго» вже має план дій. Побудувати тимчасово, ну скажімо, тимчасову гідроспоруду, щоб встигнути бажано до паводку, щоб наповнити Каховське водосховище. Друге питання з нижньої сторони станції, де робити таку саму гідроспоруду. Тимчасова споруда, яка буде з верхнього об'єфу Каховського водосховища, вона повинна ще й слугувати мостовим переходом, з'єднати правий і лівий берег, скажімо, Херсонщини. Вже восени «Укргідроенерго» матиме проекти тимчасових споруд. До фінансування проекту планують залучити міжнародних партнерів. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».